Якого лиха наробила негода на Кіровоградщині? Що робити кропивничанам, які не встигли щепитися у центрі масової вакцинації минулими вихідними? Та що створять волонтери у приміщенні колишнього кінотеатру «Мір» в обласному центрі? Про головні події області в нашому сьогоднішньому випуску новин вітаю! Буревій пронісся Кіровоградщиною. За останні три дні село Аджамка Кропивницького району затопило двічі. В п'ятницю надвечір налетів буревій і на одній із вулиць потрощив десяток домогосподарств. Сильний вітер повикорчував дерева та позривав дахи. Селяни шоковані. Такого лиха в своїх краях не бачили понад 10 років. А вже в неділю знову пішла злива, замулило і дороги, і поля. Як оготуються після негоди, розкаже Юлія Бабак. Зранку суботи в селі Аджамка кипить робота. Селяни прибирають повалені дерева, розчищають двори від уламків шиферу, латають дірки в дахах. Негода наробила чимало лиха. Воно як ураган пішов. Все. Страшне, що робилося, це дуже страшно було. Я в хаті сиділа, а мене волос диба піднімався до цього всього. Буревій вирував кілька хвилин, зачепив фактично одну вулицю, але встиг викорчувати з десяток дерев, потрощив дахи і знищив городину. Вийшовши на вулицю, люди були шоковані. Вода стояла по кісточки, дерева пообривали дроти, двори засипало уламками шиферу. У Володимира знесло не лише частину даху, а й залило будинок всередині. Частково обвалилася стеля, а стіну доведеться перебудовувати. Грозить у обрушенні стіни, тому що вся влага пішла туди. Я зараз заказав там відсіви, ну, щоб стіну нову построїти. Олександр намагається відновити паркан. Шифера отак стояв забор. Ага. Тут, усюди він був. Ага. Це все лежало. А у пані Любові сусід залатує дірки в даху. Жінка ж міркує, як відновити сарай. Перша лупнула деревина, її кругом. Несло в різні сторони, вона тріснула. Потім почала розкриватися криша. А коли я вже вийшла на двір, то тут вже все потрощено було, це все гунула криша. Скільки вам треба грошей тепер, щоб це відновити? Я не знаю. Мені ніхто не це дуже багато тут воно. Ну, Анатолій Івановичу, може, тим допомагає. Сільська голова каже, все, що люди просять, це будівельний матеріал. На даний час був шифер в сільській раді. Ми допомагаємо людьми роботою і шифером. Бригада працює. Я думаю, що ми своїми силами справимось і людям допоможемо. На допомогу постраждалим прийшли жителі сусідніх вулиць. Я допомагаю, це моє село. Тобто я солідарен з усіма жителями. Я тут живу. Колись і мені люди поможуть. А у вас так нічого не постраждало, так? Ні, у мене нічого. Слава Богу. І лише трохи жителі Аджамки оговтались, як село знову залило. Злива була такої сили, що дороги перетворила на суцільне болото. А от чи вцілів врожай на полях, перевірятимуть, як зійде вода. Юлія Бабак, Артур Переханян, телевізійні новини CBN. Наробила лиха негода і в Голованівському районі. У неділю близько 5-ї вечора село Великі Трояни засипало градом. Лише за півгодини кучугури вкрили майже все узбіччя дороги на в'їзді до села. Із полів змило майже весь урожай, а льодові брили товщиною в метр і досі стоять біля дороги. Староста села звернувся до керівництва громади, аби людям підрахували збитки. Погляньте туди вниз. Подивіться, що там робиться. Подивіться на цю прірву. Дивіться, гляньте. Погляньте, що тут робиться. Погляньте, дивіться, що робиться. Це дуже багато граду. Сьогодні він частоїть висотою метр біля обочини дороги. Великі збитки, насіння, посівний матеріал, дизельне пальне, уранка, культивація. Це все пішло, знаєте. Нікуди. Нічого не залишилося. Люди залишились без нічого. Центр масової вакцинації вперше запрацював у Кропивницькому. Отримати щеплення охочі кропивничани могли вихідними з 9 до 15. Пункт відкрили за адресою Студентський бульвар 19. Скільки прийшло містян та що робити тим, хто не встиг отримати свою дозу вакцини – далі у сюжеті.
Від самого ранку в суботу черга у понад 300 людей. Усі прийшли до пункту масової вакцинації, аби отримати щеплення від COVID-19 китайською вакциною CoronaVac. Довге очікування кропивничанку Олену Віцінську не лякає. Каже, без щеплення додому не піде. Я узнала через свого сімейного лікаря і по телебаченню була така зноска, що у Кіровограді відкривається пункт щеплення. Охочі щепитися приходять із паспортом. Усім вимірюють температуру. Далі видають анкету та допомагають її заповнити. Потім до маніпуляційного кабінету. Тут щеплення роблять три сестри медичні. Під наглядом лікарів вакциновані знаходяться ще 20 хвилин. Вдома п'ятеро дітей. Чоловік військовослужбовець, його привели в частині. Старшому от сину вже сьогодні, на цей рік 18, тому його також сьогодні привели. Але ще є менші діти і, слава Богу, вийшла на роботу трошки. І знаю, що я працюю в середовищі, де в одному приміщенні сидять 150 осіб. І розумію, що не всі прививаються. Тому, коли побачила на Фейсбуці таку об'яву, що буде, що є можливість, вирішила геть, навіть не сумніваючись в тому, що треба. Все нормально. Може підніматися температура, от ми чули таке, то жаропонижаючі випити. Консультуємося. І поки вдома побудемо, ми пенсіонери, ось побудемо вдома, не будемо оцю неділю ніде так не ходить. Задоволені, що провакцинувалися. От, якось аж легше стало. Кількість охочих отримати вакцину лікарів приємно дивує. Втім, щепити змогли не всіх. Протипоказання – алергічна реакція, вагітність, лактація, прийом стероїдів. Через протипоказання без щеплення з пункту вакцинації йде пенсіонерка. Відмовили, оскільки у мене алергія на сульфаніламідні препарати. У мене завжди це з тяжкими наслідками викликає захворювання кропивницю. Якщо і ризикнуть, то в умовах стаціонару. Усього центр вакцинації отримав 1200 доз препаратів. Утім, протягом суботи та неділі вакцинувалися лише 778 людей. Залишки вакцини використають наступними вихідними. Працюватиме пункт із 9 до 15. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН. День донора крові відзначають сьогодні у світі. В обласній станції переливання крові, що у Кропивницькому, регулярно здають кров близько півсотні людей. На честь свята донорам з різних районів області віддячили подарунками. Їм вручили подяки, філіжанки та браслети. Також нагороду отримав почесний донор України, підполковник Служби судової охорони Едуард Лужецький із Кропивницького. До благородної справи чоловік долучився 65 разів. Серед присутніх є і ті, для кого здавати регулярно кров стало сімейною традицією. Маємо синочку 5 годиків, у нас лейкоз, рак крові. Я хочу вам сказати велике спасибо за вашу допомогу, за те, що спасаєте, даєте надію на виздоровлення, так як коли постійно падають аналізи, то є надія тільки на те, щоб їх підняти, щоб далі пройти хімію, тому що коли падають аналізи критичні, ми не можемо продовжувати лечення. Тобто і благодаря переливанням у дитини з'являються сили і надія на дальніше виздоровлення. Дякую вам велике. Їздимо разом з дружиною. Ми вже відчуваємо своїми організмами, що вже пора, проходить певний час, що вже пора здавати кров, їхати. Ще тут також і соціальна складова. Ми розуміємо, що ця кров потрібна діткам чи іншим людям, які потребують цієї допомоги. І тому ми свідомо приїжджаємо сюди от регулярно і здаємо кров або її компоненти. Якщо ми їдемо, вже дівчатка знають, що ми їдемо, вже готують заздалегідь папери, щоб не втрачати часу, щоб встигли, щоб людей не затримували. Це стало вже хорошою традицією. От в цей день награждати наших донорів, висказувати їм благодарність за той труд, я не побоюсь сказати цього слова, за той труд, який вони совершають. Це дуже благородне діло донорства, коли чоловік віддає частину свого тіла, свого організму, свого серця і своєї душі.
для того, чтобы спасти жизнь другого человека, которому это надо. Збільшення прожиткового мінімуму, ремонт доріг, доступність медицини та розвиток інклюзії. Програму економічного і соціального розвитку Кіровоградщини обговорили на нараді в обласній адміністрації. Внести свої пропозиції щодо формування проєкту прийшли представники міської влади й бізнесу Кіровоградщини. Підприємці звернули увагу, зокрема, на стан доріг між областями, якими аграрії найчастіше доставляють товари на експорт. Я підписала це розпорядження, і я хочу, щоб ми на сьогодні, цей важливий документ, який буде формуватися протягом певного періоду, щоб ми по максимуму його обговорили. І щоб коли ми презентували його, уже сформовану цю програму соціально-економічного розвитку на сесії обласної ради, ми по максимуму туди врахували всі ці пропозиції. Мір повертається у Кропивницький. Приміщення цього кінотеатру пустувало понад 20 років. Втім, уже кілька місяців будівлю чепурять волонтери. Що очікувати містянам від нового простору «Мір-2.0» та коли можна його буде відвідати? Дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. На стінах колишнього кінотеатру з'явилися нові графіті. Усі вони мають локальну прив'язку. Над авторськими зображеннями працює 5 художників. Зараз я зображаю Альону Альону, це відома реперка. Вона бореться з булінгом, з фетшеймінгом, тому хотілося б її зобразити як Дейенерис Таргаріен на драконах. Ну, в разі Альони Альони – це рибки. Тут дівчинка зображає відомого футболіста Коноплянку. Мір-2.0 – це ідейний проєкт уже відомого в місті Кропхабу. Втім, волонтерські та розважальні заходи на базі кінотеатру проводитимуть лише влітку. У такий спосіб хочуть дати будівлі друге життя, каже Катерина Колтунова. Ми наповнимо територію цікавими заходами, івентами, різноманітним дозвіллям. Тобто, одна з наших місій Кропхабу як простору – це створити якісне дозвілля для наших містян, розумне, через яке вони будуть розвивати. Будуть пізнавати щось нове, відкривати якісь в собі грані. Також ми виховуємо, одним з основних завдань наших – це виховувати патріотизм як локальний, так і державний. Не лише мистецькі заходи проходитимуть в оновленому просторі. На локації працюватиме кафе. Замовити їжу можна буде із собою. В основному тут буде змішання кухонь, але тут буде і фастфуд, і суп можна буде поїсти, там піца, бургери на будь-який вкус в основному. Також для дітей можна буде тут знайти їду. На території організують літній майданчик з гамаками та пуфами, облаштують сцену. Окрім концертів, вистав та виступів, проводитимуть сеанси арт-терапії та тренінги з реабілітації. А всередині будівлі планують організувати майстер-класи та лекції для обмеженої кількості людей. Нині тут влаштували генеральне прибирання. Саме приміщення потребує ремонту, і саме для цього ми облаштовуємо літній майданчик, щоб привернути увагу інвесторів, кому це може бути цікаво, що тут можна робити класні речі, можна створювати простір розвитку і мистецтва, і в той же час робити щось класне для міста. Відкриття «Міру 2.0» заплановане на 19 червня. Для відвідувачів організують б'юті-бар, різноманітні майстер-класи та дегустації. Очікуються виступи коміків та діджеїв. Додати затишку «Міру» можете і ви. Волонтерам необхідні килими, вінтажні валізи, люстри та кімнатні рослини. Анна Гончаренко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Польоти на повітряній кулі, анонсовані до Дня Олександрії, таки відбулися. Під час святкувань прогулянки вечірнім небом скасували через несприятливі погодні умови. І ось за 2 тижні польоти здійснили. Олександрійці нарешті побачили рідне місто з висоти пташиного польоту. Таку можливість отримали переможці тематичного конкурсу «До дня міста», а також молоде подружжя головків. Політ став подарунком молодятам на весілля. Загалом близько сотні олександрійців вже реалізували свою мрію і політали на повітряній кулі. Ще стільки ж матимуть таку можливість у найближчі вихідні. Щоправда, якщо дозволить погода. Головне, щоб не було негоди, як у Голованівському та Кропивницькому районах, і не лише найближчими вихідними. Далі Марія Тарасенко розкаже, що чекати від погоди вже завтра. Я ж вам бажаю хорошого вечора.
Середини завтра дійде червень, і на його екваторі нас очікують зливи та грози. 15 червня в день пройдуть дощі з грозами, вітер північно-східний 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 22 до 27 градусів тепла, вночі 13-18 із позначкою плюс. У Кропивницькому в день очікуємо плюс 24-26 градусів, вночі до 16 градусів тепла. Загалом тиждень приготував для нас теплу погоду, безпеки із періодичними дощами. До нової зустрічі, залишайтесь на телеканалі «Вітер».